Чесенька, чого ви не думали? Ви стоїте розвернуті зараз, на людей дивіться в очі. Безсовісні, кого ви виростили? Сестра живе рядом, а труп держати 2 чи 3 часа в хаті і не сказати? Спасали. Приходь, забери! Померла вже. І як вона зараз може йти як свідок? Ви поясніть, будь ласка. Каналкою замащена, каналкою. Це соучасні, це убійство. Навмисне вбивство. Це є навмисне вбивство. А не по необережності. От вона лежать її вдома, а от на каналку замащена вже гробу, щоб вона не відбувала. Подивіться, ходьте фотознімки, як хоронили її. Впала, впала вона в воду. Та ваш син замордував її разом з дочкою. Я просила Світі не касатися в їхню сім'ю, вона постійно лізла. Треба було виховувати, а не просити.